такої ситуації не може виникнути. Блін, а я не можу це зробити, прикинь. Ярік, що з тобою? Ярік, зберися. Що робити з цією піпкою? Рибка. Де, чорт забирай, наші білі елементи? Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, я вам розкажу про деякі зі своїх кубиків Рубіка. Я сьогодні обрав для відеоролику деякі головоломки бренду Rubik's. Не знаю навіть чому, бо це одне з перших таких класичних відеороликів на цьому каналі про кубик Рубіка, а класичний кубик Рубіка – це саме класичний кубик Рубіка Rubik's. В мене сьогодні на столі, як ви бачите, є класика, в мене сьогодні є на столі Rubik's Speed, це такий самий оригінальний Rubik's, але в колаборації з компанією Han вони зробили, як ви зрозуміли, Rubik's Speed, тобто швидкий кубик Рубіка. Цей ви, звичайно, можете крутити швидко, але там в деяких моментах він поступається швидкому кубику. Також деякі незвичні головоломки від компанії Rubik's в мене є, і це ось така пірамідка 2x2, це менша версія за звичайну, і також в неї є особливість, про яку я вам згодом розповім. Також в нас є плаский кубик Рубіка, який ми сьогодні з вами навчимося збирати, і також в мене є ось такий ведмідь кубик Рубіка, в нього навіть є ім'я, його звуть Ярик. Ярик, привітайся з усіма. Усім привіт. Ярик теж, як і я, перейшов на українську мову, тож давайте його підтримаємо в коментарях. А ви, до речі, перейшли на українську чи ні? Можете теж написати, чи розмовляли ви українською до цього, чи російською, чи зараз перейшли на українську, чи ще не повністю. Я от перейшов повністю, і Ярик теж переходить і рекомендує вам. Тож, народе, давайте, перш за все, порівняємо між собою два схожих між собою, але різні за механізмами кубіки Рубіка. Мабуть, багато хто з вас знає, як виглядає стандартний кубік Рубіка. Він дуже популярний, і він, як казали нам наші батьки, класно шелестить. Давайте послухаємо. Клас, дійсно медитативно, але цей кубік Рубіка виглядає і функціонує так, наче його треба крутити ось такими рухами. А саме такими рухами люди вчаться збирати кубік Рубіка і збирають свій перший кубік Рубіка. А вже швидкубери збирають лише кінчиками пальців і роблять це швидко. І, звичайно, для цього вже і потрібен Rubik's Speed. Тепер я хочу зрозуміти, а чи є якась різниця для мене, як для швидкубера, збирати звичайним Рубіксом чи швидкісним. Давайте зробимо дві збірки. Одну я зроблю класичним кубіком, а іншу швидкісним, і подивимось, чи буде різниця в часі. Мені цікаво. Так, кубики вже розібрані. Поки я буду збирати, ви можете написати в коментарях, який у вас рекорд по збірці кубика, чи ви взагалі ще не вмієте цього робити. А я поки що почну з класичного. Буду, звичайно, намагатися зробити це якнайшвидше. І мені здається, що тут навіть не справа в механізмі, а справа в тому, як добре ти володієш навичками збирання кубика Рубіка. Ось тут я нам провтикав трошки навіть. Але все ж таки, 21 секунда – це непоганий результат. Чи буде краще швидкісним? Давайте перевіримо. Ще трошки розберемо. Ну, перепустимо так. 3, 2, старт. Ну, він відрізняється від більшості швидкісних кубиків, але він кращий, ніж минулий варіант. 15 секунд. Не найкращий результат, але наскільки ж це краще, ніж стандартний. Окей, це зрозуміло. Це стандартні куби, стандартні збірки, але що стосується ось цих, вони всі виглядають набагато легшими, ніж класичні кубики 3x3. Просто подивіться, тут, ну, менше деталей, елементарно. Ось цей кубик Рубіка, який називається пласький, ніби зібрати в 3 рази легше, ніж звичайний.
А ця пірамідка, тут взагалі дуже мало елементів, так само, як і в ведмедику. Але чи дійсно їх так просто зібрати? Давайте розберемося в цьому прямо зараз. По-перше, якщо розібрати ведмедя, а це ніщо інше, як кубік Рубіка 2 на 3 на 1, то він зрозуміло, чого змінить свою форму. Він змінить свою форму, тому що форма його елементів не однакова. Голова не співпадає з дупою та стулубом. Вони просто різні за розміром та формою. Але, його навіть трошки важко розібрати. Ярик, що з тобою? Ярик, зберися! Ярик! Ладно, окей, дамо йому шанс, але пізніше. А от якщо ми будемо розбирати ось ці головоломки, то вони змінять свою форму, не дивлячись на те, що їх всі деталі повністю однакові. Дивіться. Ми можемо прокрутити, звичайно, плаский кубік Рубіка ось таким чином. Але тут є одна хитрість. Прокрутивши до половини, ми маємо змогу крутити інші деталі. І навіть коли залишається одна деталь, ми теж її можемо прокрутити. І це додає цій головоломці цікавості та складності. Дивіться, які прикольні фігури в нас виходять з кубіка Рубіка, який, ось дивіться, який до цього був просто пласким. І тепер скажіть, чи дійсно його легше вирішити, ніж звичайний, а? Як вам це? Окей. А що стосується цієї пірамідки? Ну це ж все просто. Крутяться тут кути, і все, їх просто ставиш назад. Тут навіть жодної головоломки немає, але тут кути не крутяться взагалі. Сам механізм знаходиться всередині, і крутиться тут не кути, а ось так, по центральним лініям крутиться уся пірамідка. І вона дуже сильно змінює форму, і дуже сильно перемішуються кольори. Навіть не зрозуміло, де, в який бік треба що крутити. І тепер ця головоломка виглядає вже набагато складніше. Скажіть, ці пазли реально виглядають простими, поки їх не розбереш. Давайте спробуємо кожен з них по черзі вирішити. Почнемо з Ярика, і тут, я так розумію, буде досить просто. Тут, ой, тут дуже просто, я вже побачив. Тут просто не так багато варіантів, як ми зможемо розібрати цю головоломку. Дивіться, буквально 3 обороти, і Ярик вже зібраний. Все це тому, що ти перейшов на українську мову, ти знаєш це? Так, да, я знаю. Молодець. Тут було дуже просто, навіть не треба було пояснювати, як я це зробив. А от що стосується плаского кубіку, ну, давайте спробуємо. Перше, що, здається, нам треба зробити, це не по кольорах його зібрати, а просто привести в пласку форму. Давайте спробуємо. Так, вже схоже на якусь частину пласку. А от що далі робити? Як оці дві штуки, куди їх взагалі треба ставити? Вони ніби реберні елементи, а не вистачає в нас взагалі кутових елементів. І що робити з цією піпкою? Це питання. Тож, що я думаю? Давайте ми поставимо оце сюди. В цей бік повернемо нашу стирчащу штучку. Далі, щоб повернути це назад, зробимо ось такий хід. Тепер в нас вільно зможе крутитися ось ця частина. І ми повернемо назад. І так само робимо з цим боком. Ми прибираємо так, щоб це крутилося, і ставимо назад. Пласка форма є нібито елементарно, але де, чорт забирай, наші білі елементи? Звичайна збірка кубика починається з хреста. Для цього потрібно навколо центрального поставити 4 білих елементи. Їх нема! Він в нас один! Ставимо його на місце. Ось він. А де інше? Ну де, спитаєте ви мене? Тут є особливість. Вони знаходяться ось тут, з середнього боку. І щоб їх поставити на місце, треба для них звільнити простір, щоб вони вільно крутилися. Ось ця і ця зараз вільно крутиться наразі. І тут білий колір теж ставимо наверх. Тепер в нас вийшов хрест. Навіть, дивіться, навіть збиралося ось це випадково. Але як поміняти місцями ось ці дві штуки? До речі, навіть я не знаю. Є один спосіб. Дивіться, наприклад, ми можемо поставити так, щоб навпаки у нас стояв лише один елемент, і його таким самим чином перевернути. Все,
Хоч це і виглядало складно, але ми впоралися з вами і з Ярком навпрочуд швидко. Але найскладніше попереду. Найскладніше починається, коли ми в руки беремо цю пірамідку. І ось тут вже буде дуже складно. По-перше, я довго не міг впоратися з цією головоломкою, поки я не зрозумів, який механізм знаходиться всередині. Ніби вже коли ти кілька там разів його покрутив, тобі вже зрозуміло, от навіть дуже просто форму пірамідки його привів, навіть вже зрозуміло, як він крутиться. Але на що це схоже? Не повірите, але це схоже на звичайний кубік Рубіка 2 на 2. Всередині цієї піраміди знаходиться те саме, що і в звичайному кубіку Рубіка 2 на 2. Уявити собі важко, але так і є. І щоб скласти цю пірамідку, треба думати так, ніби ти складаєш кубік 2 на 2. Щось я вже й забув. Блін, уявляєте, це навіть для мене, як бачите, досить складно. Блін, а я не можу це зробити, прикинь. Я трошки запутався, тож для мене треба підказка. І щоб ви теж зрозуміли, я взяв кубік 2 на 2. Подивіться, як він виглядає і як він крутиться. У нас є по 4 елементи з кожного боку, і його можна поділити, подумки, на 2 шари верхній та нижній, або правий та лівий. Це ніби зрозуміло. Що стосується цієї головоломки? Ось це в нас буде верхній шар, де у нас раз, два, три, чотири елементи. Так само, як і тут. Раз, два, три, чотири елементи. Ось вони. Раз, два, три, чотири. І воно крутиться як окремий шар. Те саме в нас і зі зворотнього боку. Один, два, три, чотири. І воно крутиться. Значить, нам треба зібрати спершу один шар, потім інший. А значить, нам треба зібрати не у вигляді пірамідки. Це ось таким першим шаром. А нам треба його зібрати, ніби ось цей шар є цілісним. Значить, нам треба зробити, тут співпадає, сюди треба поставити жовто-зелений. А він в нас де взагалі? Ось він в нас. Вже зрозуміло. Так, жовто-зелений на місці, а сюди зелений центр. Де він у нас? Он ось тут у нас. Ставимо його цей сюди. І виходить так, що перший зібраний шар виглядає ось таким чином. Тепер нам треба зібрати верхній шар. А тут вже складніше. Як то кажуть, якщо не знаєш, що робити, роби найпростіший алгоритм. Рибка. Щось вийшло з цього. Знов рибка. Ще раз. Поки я не зрозумію, що тут відбувається. Який ще простий алгоритм можемо зробити? Лямбда. О! Як бачите, в нас уже форма пірамідки вийшла. Але один перевернутий. Що нам треба перевернути? Це ніби виглядає ось так. Але такої ситуації не може виникнути на кубіку. Разом з одним кутом має бути повернутий і інший. Тож, ми вважатимемо, що разом з цим в нас повернутий цей або цей центр. Бо якщо він розвернеться, ніяк, ну, тобто його положення не зміниться. А ось цей можна перевернути. Тож нам треба перевертати два елементи. Ось цей трикутний та центральний. Давайте спробуємо це зробити. Так, яким це алгоритм зробити треба? Отак. Це буде досить важко. А, можна же і ось такою лямбдою. О, гарна ідея. Так і зробимо. Ми робимо рибку тут, а потім ззаду. Перевернулося, але цього недостатньо. Робимо ще раз те саме. І бінго! Кубик 2 на 2, пірамідка 2 на 2, Рубікс складений. І
В мене до вас лише одне запитання. Ні, два запитання. Перше, чи сподобалось вам це відео? Якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Мені буде дуже приємно. І не забудьте підписуватися на канал. Це мій новий україномовний проєкт, який я хочу, щоб ви підтримали. Давайте розвивати україномовний контент разом. І друге питання. Чи всі терміни ви зрозуміли, що я сказав? Бо я знаю, що серед вас багато нової аудиторії, яка не шарить в цих кубіках Рубіка, тож я з впевненістю вам скажу, що на цьому каналі Кубастік ви зможете навчитися збирати кубік Рубіка, ви зможете вирішувати круті головоломки, та що найголовніше, ви зможете підколювати своїх друзів, які ще цього не навчилися робити. Народ, я вас навчу складати будь-яку головоломку на планеті, просто напишіть в коментарях, яку головоломку ви хочете побачити в наступному відео. Я намагатимусь зробити так, щоб ви вирішували, що я тут буду знімати. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Всім па-па і гарного настрою.